Абсолютно впевнений, що люди мене підтримають, тому що люди хочуть порядку і дисципліни, а не то хаосу і бардаку, в якому сьогодні живе країна. Перше. Друге. Я категорично проти узурпації. Я за сильну президентську владу, але мені не треба Майдани, щоб люди виносили узурпатора. Узурпатор в Україні не пройде. Треба бути нереальною, нереалістичною людиною, щоб думати, що можна в Україні стати узурпатором. Україна не Росія, як писав Леонід Данилович Кучма, і правильно писав 20 років тому. Тому я пропоную сильну президентську вертикаль, але контрольні, сильні повноваження парламенту. Скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік. Я підпишу закон про процедуру імпічмента президента України і закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Щоб парламент мав сильні контрольні повноваження і щоб якщо президент, будь-яка особа, яка обіймає посаду президентську, намагається стати узурпатором, щоб його можна було відправити в відставку. Я якраз і пропоную американську модель управління, про яку ви говорите. Сильний президент, глава виконавчої влади, який займається і економікою, і всім, і сильний парламент з контрольними повноваженнями, який не дає президенту стати узурпатором. Отака система влади, я вважаю, найбільш підходяща для України. Коли є з кого спитати. Сьогодні, подивіться, мільйон чиновників з космічними зарплатами. У кого людина може спитати? Як захистити, де купити ліки, які обіцяють безплатно, а їх немає? Як захистити свій пай, який в тебе забрали? Да? Підробили договір, і в бабусі 80 років забрали землю. І вона ніде правди не може знайти. Як знайти будь-яку справедливість в судах? Мільйон чиновників ніхто не захищає. Президента питають, він каже, я не відповідаю. Прем'єра питає, чому в Кривому Розі батареї холодні, зайшли в опалювальний сезон. Чи в Смілі не працюють ті батареї? А каже, я за це не відповідаю, це не я. Це фонд майна. А фонд майна на Нафтогаз киває. А Нафтогаз на чорта лисо киває. А людям і їхнім дітям, які з холодними батареями, до лампочки, хто відповідає? Вони хочуть, щоб в них були теплі батареї. І щоб їхні діти не хворіли. Оце моя політика. Має бути відповідальний в країні. Якщо загальнонародно обирають президента, ти повинен за все відповідати. А не як кажеш, мене це не стосується економіка, я за це не відповідаю. Я, на відміну від оцих імпотентів, які сьогодні при владі, я готовий брати повну відповідальність за стан справ в країні і нести за це відповідальність. У нас є шанс 31 березня вичистити це болото, розігнати цю банду мародерів, а не вестися на продажні соціологічні опитування, де там пишуть той президент, а Ляшку взагалі нічого не дають, кажуть, лузер взагалі я якийсь. Слухайте, мені в 2014 році за 10 днів до виборів всі ці поважні соціологічні контори писали 8 місце і 3% рейтинг. Через 10 днів я взяв 3 місце. На цих виборах візьму перше. Я знаю, що люди хочуть. Люди хочуть порядку, люди хочуть дисципліни, люди хочуть повний холодильник, щоб нормально жити, працювати і заробляти. Саме цю політику я й пропоную.